Доброго здоров'я та слава Україні! Ми продовжуємо інформувати суспільство про актуальну ситуацію в окупованому Криму. З 1 листопада Росія вчергове продовжила коїти злочини проти наших громадян, розпочавши 16-ту злочинну призовну кампанію на строкову службу до армії РФ серед мешканців окупованого Криму. Це вже друга незаконна призовна кампанія за час повномасштабного вторгнення. За майже 9 років окупації на службу до Збройних сил держави-окупанта було призвано близько 36 тисяч жителів окупованого українського півострова. Частина цих людей була кинута на війну проти власної держави. Ще частина мертві, деякі знаходяться в полоні. Станом на 7 листопада 2022 року в окупованому Криму вже відбулося поховання щонайменше 191 солдата російської армії. Серед них 101 загиблий і, ймовірно, вони є громадянами України. Окупанти вже заявили про свої плани призвати до армії РФ щонайменше 3 тисячі мешканців окупованого Криму, які затвердженням окупаційних адміністрацій нібито не будуть залучені на війну. Проте нам усім відомо, що Росія активно використовує строковиків, особливо незаконно призваних українців, у війні проти нашої держави. Про це свідчить хоча б події навколо затопленого крейсера «Москва». Ми розуміємо, що наших громадян примушують, а за відмову переслідують. З 2015 року, коли відбувся перший призов до окупаційних судів на тимчасово окуповані території АРК та міста Севастополя, надійшло близько 400 кримінальних проваджень за статтею 328 Кримінального кодексу РФ щодо осіб, які ухиляються від призову на військову службу. Із цих справ близько чверті складені після 24 лютого 2022 року, тобто після початку повномасштабного вторгнення російських військ в Україну. Станом на вересень було винесено 289 незаконних вироків, ще близько трьох десятків справ перебували на стадії розгляду. Найбільше проваджень розглянуто у так званому Ленінському районному суді Севастополя – 45 обвинувальних вироків. Однак я хочу звернутися до наших співгромадян у тимчасово окупованому Криму та ще раз закликати. Всіма силами уникайте російського призову на війну. Не участь у цій війні – це не просто допомога Збройним силам України, а це порятунок вашого власного життя. Для окупантів ваше життя оцінюється в рублях і земельній ділянці або після вашої смерті у білому автомобілі. Для України ваше життя безцінне, тому, будь ласка, бережіть його, адже деокупація Криму та перемога вже близько. Очільники окупаційних адміністрацій і призовних комісій вже почали поширювати пропагандистські наративи про те, що після 3 місяців строкової служби слід підписувати контракт. Ми знаємо далеко не один випадок, коли такі контракти підписувались під тиском або впливом агресивної мілітарної пропаганди. Але і тут я маю звернутися до наших громадян. Підписаний контракт із російською армією – це підписаний контракт на вашу смерть або ж кримінальна відповідальність згідно українського законодавства. Важливо зазначити, що попри заяви Російської Федерації про завершення так званої мобілізації, вони продовжують її вести в прихованому режимі, про це заявили вже наші спецслужби. Публічність і показовість заходів згорнуте, але поряд із цим окупаційні військкомати отримали вказівку продовжувати пошук і набір добровольців, які виявляють бажання укласти контракт на участь у так званій спецоперації. Здійснюються спроби повернути військовослужбовців, які отримали поранення та були звільнені з лав Збройних сил Росії. За нашою інформацією, окупаційні адміністрації Криму примушують мешканців півострова надавати матеріальну допомогу російській армії. Зокрема, нам відомо про примусове написання заяв працівниками комплексу «Артек» про переведення свого одноденного заробітку на потреби війни, а хто не написав таку заяву, вони були звільнені. У розпорядженні представництва наявні документи про звернення 810-ї російської бригади, що базується в окупованому Севастополі, до так званої адвокатури Севастополя із проханням купити необхідне обладнання. Подібні повідомлення з проханнями надати для російських військових речі буквально від нижньої білизни до сірників поширюються через чати окупаційних сільських рад. Самі ж окупанти постійно жаліються про нібито недостатню підтримку російської армії серед цивільного населення окупованого Криму, що не дивно. Раніше ми повідомляли, що під час злочинної мобілізації окупанти таргетовано та непропорційно роздавали повістки кримським татарам. Також наголосимо, що в Росії відсутні матеріальні ресурси для забезпечення строковиків зимовим одягом. Цього немає навіть для мобілізованих. Я вже не говорю про випадок, коли Російська Федерація в окупованому Криму видавала заіржавілі каски та діряві бронежилети, які фактично були зняті з трупів російських солдатів.
Звісно, якщо вам ні за яких умов не вдалося уникнути примусової мобілізації чи незаконного призову і вас кинули на війну, першою чергою здавайтеся в полон. Я знову назву імена людей, які керують незаконним призовом наших громадян до російської армії. Окупаційні військові комісари Кутузов Євген Іванович і Чижов Сергій Михайлович. Сьогодні я не буду попереджати окупантів, вони і так знають, що понесуть відповідальність за всі скоєні злочини проти наших громадян. Кожна їхня злочинна дія лише збільшує міру їхнього покарання. І ми детально все це документуємо, а списки мобілізаційних комісій вже передані для накладання санкцій з боку України та країн-партнерок. Наприкінці звернуся до всіх, хто проживає на території окупованого Криму. Україна вже поруч, тримайтеся. Ці майже 9 років завершуються. Уже зовсім скоро ми відбудуємо наш вільний Крим, зустрінемося всі разом у вільному Бахчисараї, Керчі, Ялті, Джанкої та кожному мальовничому куточку нашої рідної землі. Дякую за увагу. Крим – це Україна.